Четвер, 9 вересня, 18.15, саме тепер в українській столиці. Ми знаємо, що коронавірус розслабленій країні нагадав про власне існування. Понад 3,5 тисячі нових випадків інфікування виявили по країні упродовж лише однієї доби. У Конституційному суді нині судять автофіксацію правил дорожнього руху. Потерпілі з провайдерами сперечаються за саме існування системи та справжній повітряний бій між живим та суцільно-механічними летючими об'єктами. Переможець там вийшов геть несподіваний. І це не усе, про що варто дізнатися саме сьогодні. Поприсідали. Ворожа артилерійсько-мінометна навала від Луганщини і аж до Приазов'я. Шумить, свистить. Можливо, це брязкання зброєю, можливо, це намагання нас залякати. Російські важкі снаряди вибухали і на позиціях українських військових, і у цивільній житловій прифронтовій забудові. Атака біологічна на південь України. Харчується більше 300 видами рослин. Одна яйцекладка достатня для того, щоб знищити листя з дерева 15-річного віку. Американський білий метелик шириться Херсонщиною, знищує рослини, загрожує мало не екологічною катастрофою. Українські законодавці перейнялися вочевидь найважливішим. Біткоін в Україні тепер не поза законом. Зараз, наприклад, є закон і зрозуміло, що таке криптовалюта, як термін. Працювати з криптовалютою ще поки не можуть ні фізичні, ні юридичні особи. Криптовалюта отримала юридичний статус, але чи стануть від того нововведення 9 із кожних 10 українців заможнішими? І кому насправді потрібен був той закон? Депутати колись десь намайнили, чи їм хтось подарував ці віртуальні активи ще до того, як вони були депутатами. Вони почули, що потрібно декларувати, внесли в декларації, а потім, коли до них НАЗК звернулося, типу, дайте нам ідентифікатор, щоб ми якраз перевірили, коли зайшли ці гроші до вас, то виявилося, що вони ці ідентифікатори не можуть знайти. Добрий вечір. Це спецкорми, тому стартував на 2+2 з повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. На фронті просто шалене загострення оперативної ситуації упродовж останньої доби. Один наш військовий з пораненням у тяжкому стані, ще шестеро бійців з контузіями, двоє з осколковими пораненнями середньої тяжкості. Загалом 9 наших бійців зазнали поранень та бойових травм від вечора середи до цієї хвилини. Російські окупанти зухвало обстрілюють не лише позиції наших оборонців, а й накрили важким калібром майже десяток населених пунктів уздовж всієї передової. У пошкоджених багатоповерхівках на Луганщині місцеві лише дивом вціліли під час масованого мінометно-артилерійського обстрілу. А «Укрзалізниця» через ворожу навалу навіть зупинила рух потягів на одній з ділянок і працівникам наказали мерщій ховатися у безпечних місцях. Про пекельну добу на фронті, докладніше, Маргарита Потапова. Понад десяток обстрілів та 9 поранених лише за добу. Канонада з важких калібрів лунає у десятках населених пунктів. Тяжкого вогнестрільного поранення зазнає один наш воїн. Наразі медики роблять усе можливе, аби врятувати йому життя. Вранішні обстріли позицій українських захисників з боку окупантів дісталися і цивільної інфраструктури. Поблизу Верхньоторецького на Донеччині о 8 ранку російські найманці випустили снаряди впритул до залізничної станції. «Укрзалізниця» терміново обмежує рух поїздів і евакуйовує працівників станції в укриття. Удар був нанесений силами двох артилерійських підрозділів російських окупаційних військ. 122-мм самохідних гаубиць 21 «Гвоздика» та 120-мм мінометів. По населеному пункту було випущено більше 20 снарядів та мін. Нічні прицільні обстріли по наших оборонцях у районі населеного пункту Кряківка на Луганщині – зухвала провокація російських найманців, аби змусити наших бійців відкрити вогонь у відповідь і згодом показати це на російському телебаченні, вважають у штабі ООС. На вечір вони спочатку з артилерії, яку сховали за населений пункт, обстріляли свій населений пункт, дуже перенесли вогонь на наш опорний пункт. 6 чоловік звернулися зі скаргами на здоров'я. Через 3-4 години шум в ушах,
ми відправили на шпиталь. Російські найманці з артилерії поцілили по житлових багатоповерхівках у Трьохізбинці. Майже два десятки пошкоджених квартир, і лише дивом ніхто з пожильців не постраждав. Перший ось це ж ось тут впало, а другий впало прямо на крильцо. І ось ці ж розрушення пішли, ось ці, як почувствовалось, як будто дом піднявся. Міни калібру 120 міліметрів окупанти випустили вночі по околицях Мар'їнки. Військові спільного центру з контролю та координації фіксують вирви та пошкодження будинків цивільних. Знову йде спроба залякати наші війська, максимум перехопити ініціативу, що ми їм не даємо, і на кожну їх дію є адекватна протидія. На жаль, без поранень не обходиться, хоча ми робимо все, що можливо, щоб мінімізувати, тому що найдорожче, що у нас є, це життя людини. Збільшення обстрілів по всій лінії зіткнення з боку окупантів військові пов'язують зі стартом російсько-білоруських навчань «Захід-2021». Майже 200 тисяч військових та близько тисячі одиниць бойової техніки. Така підмога з боку північного сусіда розв'язує руки російським найманцям на фронті. Натомість наші оборонці запевняють, готові захищати свою землю будь-якою ціною. Збройні сили виконують свої обов'язки. Кожен командир на місці, кожен солдат на місці захищає до кінця нашу територію. Маргарита Потапова, спецкор 2+2. Те, що ситуація на фронті суттєво загострилась, підтверджують своїми звітами навіть спостерігачі ОБСЄ. Хоча зазвичай місія обмежується доволі загальними визначеннями, але тепер повідомляєш про 1500 московицьких атак, і це лише за одну добу. Але тут варто зауважити, що інспектори місії мало не кожен постріл рахують як окреме порушення, тому і цифра така захмарна. Водночас ОБСЄ звітує про велике скупчення російської техніки, що і ворог підтягнув мало не у притул до лінії фронту. І про перекидання і накопичення російської бойової техніки у сусідній Білорусі, у безпосередній близькості від наших кордонів, повідомляють українські дипломати. За словами колишнього посла України у США Валерія Чалого, Кремль поповнив білоруську авіабазу у Барановичах винищувачами Су-30. І це, вочевидь, не межа, певні у головному управлінні розвідки українського Міноборони. Розвідники кажуть, Росія одночасно перекидає сили не лише уздовж північного українського кордону, а й до загарбаного московитами Криму. На сході нашої держави перший, другий міський корпус під керівництвом 8-ї армії і безпосередньо під контролем Генерального штабу Збройних сил Росії проводить зараз планові заходи боєпідготовки. Якщо говорити про окупований Крим, ми там відмічаємо дещо нарощування зараз підрозділів. Відповідно, концентрація цих військ в окупованому Криму, вона зараз збільшилася. Смертельну аварію спричинив екс-прокурор на Рівненщині та й намагався втекти. Водій кросовера на трасі Рівне-Сарни збив 35-річну скутеристку, яка їхала у попутному напрямку. Потерпіла, загинула на місці. Сталося це вночі. Жінка була у куртці зі світлоповертальними елементами. Усе трапилося просто на очах патрульних, які неподалік оформляли іншу ДТП. Вони й помітили, що винуватець аварії намагається тікати. Наздогнали його. Затримавши, відчули від чоловіка запах алкоголю. Утім, кримувальнику упізнали колишнього прокурора, який нині працює адвокатом. Слідчі його затримали, нині чоловік в ізоляторі тимчасового тримання. Далі буде очевидь суд. За смертельну аварію йому загрожує до 10 років за ґратами. Евакуація українців з Афганістану не завершена. І ще щонайменше 159 наших співгромадян виявили бажання полишити країну, захоплену талібами. Про таке повідомив нині міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Дипломати займаються тепер організацією додаткових рейсів для наших співвітчизників. Водночас очільник дипвідомства запевнив, що прямої загрози для наших співгромадян в Афганістані принаймні поки що немає. Після захоплення влади ісламістським угрупуванням «Талібан» Україна встигла провести 6 евакуаційних рейсів і вивезти понад 6 сотень людей. Серед них не лише наші співгромадяни, а й представники інших країн, зокрема афганці, яким на батьківщині загрожувала смертельна небезпека. Ми працюємо через наші посольства в Таджикистані, Пакистані та Ірані, а також через посольства певних дружніх нам країн, які також мають зв'язки з талібами, тут, в Україні, для того, щоб організувати чергові евакуаційні рейси громадян України, які звернулися до нас з проханням бути евакуйованими, не належать до груп ризику, для безпеки яких на даний час існують реальні гострі загрози. 3663 нових випадки інфікування виявили в Україні
упродовж лише останньої доби. І майже 1000 пацієнтів з ускладненнями коронавірусу ушпиталили. Ці цифри вже перевершили дозволені у зеленій зоні. А відтак, анонсував міністр охорони здоров'я Ляшко, вже з наступного понеділка карантин наймовірніше посилять. Аби уповільнити нову хвилю коронавірусу, у МОЗі укотре закликають не нехтувати вакцинацією. Нині вже отримали щеплення понад 10 мільйонів українців, 4,5 мільйони щепилися двома дозами. Необхідність вакцинуватися ще й третьою у міністерстві поки що не розглядають. Водночас Всесвітня організація охорони здоров'я взагалі закликає запровадити мораторій на третю дозу вакцини аж до 2022 року, допоки мільйони людей у світі не отримують хоча б одну. Тим часом для щеплених українців відкривається все більше країн. Нині можна відвідати 133 держави. Десь потрібно пред'явити паспорт вакцинації, десь достатньо негативного тесту на коронавірус. Від сьогодні до переліку країн додалися ще й Норвегія із Польщею, але вакцинованих китайським коронаваком, наприклад, до Польщі не пускатимуть, власне, як і до Канади, Італії чи Франції. Шахрайство на ПЛР-тестах. У Харкові правоохоронці викрили цілу лабораторну мережу, де виготовляли фальшиві довідки із негативним тестом на ковід. Слідчі кажуть, у схемі були задіяні туристичні агенції. Негативні результати тестів пропонували тим, хто збирався за кордон, або ж туристам, які поверталися з мандрівок і не хотіли йти на двотижневу самоізоляцію. Довідка, що у людини немає інфекції, коштувала 800 гривень. За даними слідства, фальшивки отримували навіть інфіковані люди. Відомо, що схема працювала багато місяців поспіль, і щомісяця її учасники вторговували до мільйона гривень. Встановлюється саме механізм того, як турагенці та медична установа налагодили між собою такий зв'язок. І подальшим буде вже надана юридична оцінка всім особам, які причетні до цієї оборудки. Суд над автофіксацією. У Конституційному суді нині слухання, результат яких без перебільшення цікавить кожного автомобіліста. До Феміди звернулися люди, які вважають, що стали жертвами помилок у роботі системи автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Враховуючи, що систему ту позиціонують як цілковито автоматично, її функціонування просто повинно бути бездоганним, але дійсність доводить, що це не так. Чи залишаться камери на дорогах, аргументи сторін у суді і думки експертів, слухав Віталій Афанасієнко. Юридична казуїстика. Кого все ж таки штрафувати? Того, хто порушив і був за кермом, чи все ж таки власника? Поліція наполягає саме власника, посилаючись на статтю у адмінкодексі. Автолюбителі кажуть, несправедливо, адже власник не обов'язково міг порушити правила дорожнього руху. А це вже суперечить Конституції України. Законність автоматичної фотовідеофіксації вже не вперше піддають сумніву самі водії. З появою камери ще у далекому 2010-му автолюбителі активно засипали суди позовами. І виявилося, штрафувати власника автомобіля, який спав собі удома у момент, коли на його машині ганяли з вітерцем, незаконно. Тоді суд визнав докази камер недійсними. Тепер ситуація змінилася кардинально, кажуть юристи. Законність автофіксації порушень депутати обґрунтували ще до самого запуску камер. Законодавець в цьому випадку в дійсності визначив всі можливі варіанти, їх, звичайно, прописав в чинному кодексі, і тепер вже більше року працює ця система. Причому ця система вже принесла державі сплати штрафів на суму понад 300 мільйонів гривень. За змінами в адміністративному кодексі та кількох підзаконних актах за порушення відповідає власник авто. Сьогодні у Конституційному суді одна із позивачок – Альона Забара. Вона керівниця фірми, на яку оформлені машини. Сама не пам'ятає, хто того дня сидів за кермом її автівки. Несплата за паркування. У місті Дніпрі мене притягнули до адміністративної відповідальності не в зв'язку з вчиненням адміністративного правопорушення, а в зв'язку з тим, що я є керівником юридичної особи. Юристи переконують, що про порушення закону, а тим більше найвищого, Конституції тут не йдеться. Відповідальність юридичної особи, як загального об'єкта права, несе, звичайно, керівник цієї установи. Якщо не ці обов'язки не покладені наказом на іншу особу, про яку керівник може заявити та змінити себе на неї. Тому, звичайно,
це не суперечить чинній Конституції України. Якщо машиною користується не одна людина, це має бути відображено в особистому кабінеті водія. Його можна прописати там як належного користувача, який відповідатиме за свої порушення. Якщо власник транспортного засобу комусь надає свою автівку для того, щоб він її користувався, він повинен відповідати за те, що ця особа буде не порушувати правила дорожнього руху. А якщо ця особа порушила правила дорожнього руху, то власник може сказати: дорогенький, будь ласка, сплачуй штрафи. Складну суперечку має вирішити суд. І вже найближчим часом саме він поставить зрозуміло усім крапку. Хто платитиме за листи щастя? Віталій Афанасієнко, Олександр Загородний, Данило Лисенко, Спецкор 2+2. Лідер поточного чемпіонату світу у королівських перегонах Формулі-1 після двох поспіль перемог на гран-прі Бельгії та Нідерландів напередодні етапу в італійській Монці вирішив проїхатися на своєму боліді просто вулицями стародавнього Палермо. Очевидь, саме у такий спосіб нідерландський гонщик Макс Ферстапен, а у кокпіті був саме він, вирішив розслабитися після напружених попередніх стартів, водночас скористатися можливістю запросити уболівальників на наступний етап. Макс проїхав усіма найвизначнішими місцями Палермо, знаменитим міським ринком, площами, по набережні з розкішними яхтами, а закінчив заїзд на місцевому пляжі. Ферстапен зробив це напередодні гран-прі Італії, каже, не може дочекатися неділі, адже особливо любить місцевих фанатів, яких тут називають тіфозі. Тим більше у нідерландця нині є прекрасні шанси загалом виграти цьогорічний чемпіонат. Зоологічна драма у великому місті у Дніпрі. Американка вигулювала порося і теля. І через це ледь не лишилася даху над головою. Теля у середмісті помітили перехожі і викликали поліцію. Уже на місці правоохоронці побачили його власницю, в якої на повідку було ще й порося. Американка Аліса Дей розповіла, що обох тварин купила у селах, аби врятувати від забою. Спершу вона обзавелася поросям, 3 тижні тримала його на орендованій квартирі, гуляла і навіть брала із собою до ресторанів, тому й наважилася придбати ще й теличку. Але оселити її у себе американка не встигла. Через виклик поліції про тварин дізналися власники житла і пригрозили жінці виселенням. Тож теля і порося довелося передати до притулку. Американка ж каже, мандрує світом, викладає англійську і зараз намагається рятувати ще й тварин. Гусінь атакує справжнє її нашестя на Херсонщині. Область просто заполонив американський білий метелик. Для стрімкого розповсюдження його популяції цьогоріч склалися дуже сприятливі погодні умови. Що вже встигли накоїти комахи і чи існує дієвий порятунок від них, з'ясовувала Олена Ваніна. Будинок обліплений гусінню. Вона на стінах і стелях. Зайти до під'їзду – ще те випробування. На голову за шиворот, падають на волоси, як дощ. Вересень лише почався, а дерева вже без листя. Люди кажуть, гусінь почала з шовковиці, а потім взялася за інші дерева. Зараз їх можна впізнати хіба що по стовбуру. По корі, по-моєму, це все-таки оріх. Оріхи ж висять, вон. Це оріх. Наскільки листя оріха горькі, а гусінь з'їла все. І все це буквально за тиждень-два. Біля Тетяниної клумби гусінь об'їла дерево і взялася за кущі та квіти. Вони навіть не встигають розцвісти. Боярышник декоративний. Вони все їдять. Херсонщину атакує американський білий метелик, кажуть вчені. Подивіться, яка його велика яйцекладка. Один метелик відкладає понад 2000 яєць і добре переносить південні зими. А цьогорічне спочатку вологе, а потім спекотне літо неабияк сприяло його розмноженню. Харчується більше 300 видами рослин. Одна яйцекладка, зауважте, цього шкідника достатньо для того, щоб знищити листя з дерева 15-річного віку. Але парк сільгоспуніверситету нашестя обійшло. Справу по боротьбі з шкідниками виконали птахи. Для них тут розвісили багато шпаківень та будиночків, і птахи не дали гусіні ніяких шансів. Не постраждали і фермерські сади, де дерева обробляли заздалегідь. А от у міських парках та дворах багатоповерхівок – біда. Наша городська влада не може, бачите оце все. Ось його. Можете засняти. Бачите? Я її зніму. В Держпродспоживслужбі кажуть, доглядати за деревами мають власники ділянок. Обробляти їх бажано біопрепаратами. Але робити це зараз вже немає сенсу. Боротися з гусінню треба на початку сезону. Треба знищувати павутинні гнізда, знімати зі своїх дерев,
коли вони ще гусені знаходяться в гніздах. Можна використовувати ловчі пояси, обгортати, наприклад, дерево. Лише на Херсонщині гусінь американського білого метелика пошкодила понад 3 тисячі гектарів дерев. Тому Держпродспоживслужба запровадила в області карантин. На щастя, науковці прогнозують і наступного літа. Тому радять обробляти дерева, як тільки на них з'явиться павутиння. І вже розвішувати шпаківні, аби дерева пильнували птахи. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Спецкор, 2+2. Кулачна, депутатська, привселюдна, вочевидь, через непереборні просто світоглядні розбіжності та біткоїну закон. Це про Україну, але що від того українцям? Почуєте далі у спецскорі, залишайтеся з нами. Рано вранці московицькі убивці з далекобійної артилерії вдарили у бік Верхньоторецького. Було більше 3 десятків прильотів 122-мм снарядів. Мокші не гребують нічим для того, щоб нищити, трощити. Снаряди вибухали навколо позицій українських військових і просто на вулицях прифронтового селища. Українські законодавці перейнялися, вочевидь, найважливішим. Зараз, наприклад, є закон, і зрозуміло, що таке криптовалюта, як термін. Працювати з криптовалютою ще поки не можуть ні фізичні, ні юридичні особи. Біткоін в Україні тепер не поза законом. Та скільки відсотків українців мають тут таки криптовалюту? І що від того 9 із 10? Сила є, розуму, вочевидь, не треба. Це прислів'я саме про сьогоднішнє пленарне засідання Верховної Ради. З трибуни виступав нардеп Лерос, говорив про зраду найвищого керівництва держави, яке собаці під хвіст просто злило операцію із захоплення вагнерівців, та договорити йому не дали. Тищенко, той, що ресторатор всесвітньо відомий, відтягнув колегу від мікрофона у буквальному розумінні за барки. Добре, що є тут такі люди, як пан Тищенко. Зупиніться, відпустіть, колего. Пане Тищенко, що ви виробляєте? Пан Тищенко виробляв щось більше схоже на боротьбу, хоча й вона була там не надто коректною і без жодних правил. І вже точно їй не місце у парламенті. Депутат Гео Лерос під час свого виступу порушив питання про зрив операції з затриманням вагнерівців. Він вимагав пояснити, хто в офісі президента відповідальний за витік інформації, прямо запитавши президент чи його секретара. Вочевидь, слугу народу Тищенка ті слова сильно зачепили, що він наважився на рукопашну. Лерос спробував чинити опір, та вагові категорії депутатів дуже різняться. Зрештою, Тищенко відтягнув Лероса від мікрофона, розбороняли пару колеги з президентської фракції, і вони ж тепер вимагають покарати чомусь обох учасників сутички. Артилерійська ворожа навала на Верхньоторецьке. Сьогодні зранку московицькі окупанти випустили понад 30 важких снарядів просто по прифронтовому селищі, яке тільки-но прокидалось. Смертоносні скалки потрощили паркани і будинки цивільних жителів. Снаряди падали і вибухали, і поруч з укріпленнями наших воїнів. Поранення під час тієї атаки зазнав один наш захисник. Останні два тижні кремлівські убивці мало не через день обстрілюють житлову забудову. Минулого тижня вдарили по Авдіївці і по ній стріляли напередодні просто проти ночі. З ділянок, що потрапили під ворожий артилерійський вогонь, повернулася знімальна група Руслана Ярмолюка. Кількість обстрілів з боку окупантів зростає уздовж лінії фронту мало не щодня. Важкі снаряди і міни падають від Луганщини і до Приазов'я. Сьогодні зранку великими 122-мм снарядами обстріляли мирне Верхньоторецьке. Їй за 70. Вона на пенсії, сьогодні у неї день народження. Другий. Снаряд розірвався під її вікном. Кидав це вікно, от сюди, і я тут в углу, отож я ж говорю, пряталася тут в углу, тоді мені взагалі страшно стало. У Верхньоторецькому Марія Феодосівна постійно живе з 2018-го. У Донецьку полишила квартиру і переїхала подалі від війни. Однак війна і тут її знайшла. Мокші не гребують нічим для того, щоб нести деструкцію, для того, щоб нищити, трощити. От що це було? Було більше 3 десятків прильотів 122-мм снарядів. Попередньо працювали установки НОНА.
Це ствольна артилерія є ствольна артилерія. Величезні вирви у городах, розкидані інструменти, розбиті стелі та стіни. Люди залишилися без даху над головою. Ворожа артилерія прицільно була наведена на цивільне містечко. Скільки років йде війна, стільки тут якби є і військові присутні, і це жиле місто. І доволі немаленьке, тому вони просто не могли не знати цього. Один снаряд впав у дворі баби Марії, інший – у сусідньому. Те, що її не зачепило скалками, пенсіонерка називає дивом і показує на ікону на стіні. Він повісив Ніколая Чудотворця, і він мене спасає. У мене Шевченка, там Ніколай Чудотворець, вони мене спасають. Ікони врятували стареньку, але не бійця. Під час цих ранкових обстрілів один наш військовий таки зазнав поранення. Осколок залетів під бронежилет. Йому швидко надали допомогу домедичну, передали медикам, медики евакуювали. Тобто зараз він в лікарні. Стан середньої тяжкості. За останні два тижні це вже другий такий артналіт на наші укріплення і цивільні містечка. Авдіївка ще не забула попереднього удару, як напередодні у це ж місто знову прилетіли міни. Бух, тут десь недалеко, да. Видно, тому що мені сипеться, от це чуть бухне, близько десь, сипеться з потолка. Марія Федорівна живе у старій Авдіївці, просто біля лінії розмежування. Пенсіонерка тут від початку війни. Таких, як вона, ще на цій вулиці троє. Звісно, так. Ну, я не розбираюся в цих калібрах, але все одно вже дітей тяжелі, де таке. Звісно. Там і в огород скільки падало, такі доріжчі були. Сюди в потолок, чи в цю кришу. Кришу повністю знесло. Дах жінці перекрили, а от стеля будинку може впасти на голову. На паркані у старенької з'являються свіжі дірки від скалків та куль. Далеко від її помешкання під час учорашнього мінометного обстрілу були поранені два наших бійці. Війна нікуди з Авдіївки не пішла, і вона не відрізняє цивільних від людей у камуфляжі. Руслан Єремлюк, Михайло Потят, Олександр Лубок, спецкор 2+2. Битва летючих об'єктів живого проти суцільно-механічного. У небі над Австралією сорока напала на безпілотник. І вона так несамовито гамселила дрон, що апарат зрештою гепнувся на землю. Логер саме знімав безпілотником мальовниче узбережжя морське в районі Сідне. Як сорока, вочевидь, побачила у його залізній пташці загрозу і агресивно накинулася на чужинця. Вона клювала дрон, хапала його лапами, тоді як блогер щосили намагався скерувати апарат якомога далі від птаха. Але всі зусилля виявилися марними. Сорока заспокоїлася лише тоді, коли оператор дрона остаточно здався, а машина упала на землю. Біткоін у законі в Україні легалізували криптовалюту. Депутати Верховної Ради ухвалили проект закону, який врегульовує існування віртуальних активів. Криптовалюта отримає юридичний статус, тож її потрібно буде декларувати і сплачувати з криптокапіталів податки. Коли той закон запрацює, і головне, навіщо воно 99% українців, які до біткоїнів мають такий самий стосунок, як земля до сонця, з'ясовував Рамиль Єнікеєв. Криптовалюту витягають із тіні. Депутати обговорюють закон, за яким власники віртуальних активів зможуть отримати можливість сплачувати податок з доходів. Микита Морозов – один з тих, кому це нововведення цікаве, передусім, бо він інвестує у віртуальну валюту. Хоч ще кілька років тому про неї навіть не знав. Рядом зі мною був друг, який 5 років займається криптовалютою. І слово за слово, він почав мене просвіщати в цьому. Він купує криптовалюту, коли вона дешева, і продає, коли та росте в ціні. На початку помилявся і втрачав тисячі зовсім таки реальних доларів. Тепер потроху виходить у плюс. Поки його думка про цей законопроект неоднозначна. Коли ти втрачаєш, тобі ніхто не платить. Ніякі там пошлини, держава тобі нічого не дає. Але зато, якщо ти заробив, то будь добр, віддай. Очень спорно. Міністерство цифрової трансформації буде одним з регуляторів криптовалюти в Україні. Тут кажуть, бізнес, пов'язаний із віртуальною валютою, зможе легально працювати в Україні, а бюджет країни додатково отримає мільярди гривень. По суті, ми створюємо правила і роз'яснюємо цим законом, що може бути така діяльність і що це нормально.
І це приваблює інвесторів з усього світу. Віртуальна валюта має отримати і юридичний статус. Тож власники гаманців із такими грошима матимуть ті ж права, що й власники капіталів у звичній валюті. І будуть захищені законом. Жвавість обговорення законопроекту в кулуарах парламенту пояснюється просто. Цьогоріч народні обранці самі задекларували понад 46 тисяч біткоїнів на суму більше як 75 мільярдів гривень. Втім, поки що є проблема з їх перевіркою. Депутати колись десь намайнили, чи їм хтось подарував ці віртуальні активи ще до того, як вони були депутатами. Вони почули, що потрібно декларувати, внесли в декларації, а потім, коли до них НАЗК звернулось, типу, дайте нам ідентифікатор, щоб ми якраз перевірили, коли зайшли ці гроші до вас, то виявилося, що вони ці ідентифікатори не можуть знайти. Семен Каплоушенко, директор криптовалютної біржі, зізнається, такий закон підтримує. Легалізація віртуальної валюти в Україні полегшить роботу і для нього також. Це такий перший крок, насправді, до того, щоб в Україні запрацювала загалом криптовалюта та ця галузь, скажімо так, та всі бізнеси, які працюють з криптовалютою, користувачі, скажімо так, вільно могли розраховуватись там чи зберігати криптовалюту. Тепер, аби законопроект запрацював, потрібен підпис президента, а також внесення правок у податкове законодавство. Тільки тоді стане відомо, як саме оподатковуватиметься прибуток у криптовалюті і наскільки він буде вигідним для її власників. Рамілі Нікієв, Іван Петричак, Олексій Савчук, Спецкор, 2+2.